Тернопільський історик Петро Гуцал каже, історичні факти про бій під Крутами часто приховують і трактують неправильно. Тому важливо розповідати молоді все так, як було насправді. Бо крім героїзму, там була і трагедія велика для нас. Крім звитяги і жертовності, там була байдужість, там було зрадництво. Сьогодні ви чули, сказано було, і це правда. Коли вагон із боєприпасами був відтягнутий в тил, і вояки на бойовій лінії з правого і лівого боку залізничної колії вже не мали боєприпасів. Так виявляється, молоді, ті, що вступали в життя, 16-літні, 18-літні, 20-літні юнаки, відчували свій обов'язок перед батьківщиною, а титуловані сотники таки були, так? Бачили боротьбу за батьківщину в своєму тилу. Шкода, що пройшло 100 років, а деякі паралелі напрошуються. Послухати лекцію про бій 1918 року прийшли студенти Тернопільського медичного коледжу. Їхній викладач розповідає, не один хлопець з навчального закладу воював на сході України. Тому бій під Крутами для них – це паралель між минулим і сучасністю. Студенти наші повинні гордитися такими подвигами своїх однолітків, що того буремного 18-го року, що сучасних подій. Так сталося, що багато наших студентів – це Назар Сарабун, Рома Климчук, Боря Меньків – вони також брали участь в антитерористичній операції. Тому ми гордимося нашими хлопцями, ми згадуємо про них на кожному із таких заходів. І я вважаю, що треба відвідувати і нагадувати сучасній молоді, що життя заключається не тільки в переглядання різних відео по своїх гаджетах чи відпочинку, про гарному проведенню часу, а життя – це є вічна боротьба. Організатори вечора пам'яті назвали героїв Крут першими кіборгами, адже, кажуть, молоді хлопці, які загинули у 1918 році, показали таку ж стійкість, як і оборонці Донецького аеропорту. Якраз в кінці грудня так ми відмічаємо, згадуємо кіборгів, які загинули в Донецькому аеропорту. І дуже часто, готуючись до цього заходу, я дуже часто в пресі, в газетах, ну і не тільки, в інтернет-виданнях, я зустрічала публікації, в яких вже навіть от тих крутянців і називали першими кіборгами. Ну, виникало питання, чому ж перші кіборги? Все ж таки бій тривав дуже мало, він десь на протязі одного дня. Але все ж таки якраз от вони і показали ту мужність, стійкість, яка притаманна тим кіборгам, які вже загинули вже в наш час, захищаючи Донецький аеропорт. І тому ми подумали, що якраз оця от паралель, вона якраз об'єднає молодь далекого 1918 року і молодь, яка зараз якраз захищає незалежність нашої держави. Богдана Сарабун, Юрій Багрій, Вісті ТТБ.